Іди сюди, я вийти не можу. А як вийти не можу? Що, не можу вийти? Мене пам'ять під охороною. О пів на четверту ранку невідомі кинули коктейлі Молотова у відділення Сбербанку Росії на Волові. Очевидці кажуть, бачили, як четверо чоловіків у балаклавах утікали звідти. Оперативно приїхали рятувальники, тож згорів лише один комп'ютер та стіл. Рятувальники, коли дісталися до місця пожежі, побачили, що розбита вітрина та всередині в офісі палає вогонь. Лише знадобилося 17 хвилин, щоб провести повну ліквідацію загоряння. Вогнем знищено офісну техніку на площі 1 метр квадратний. У ще два відділення на Франка та Чорновола кинули бруківку із листівками з попередженням, що не дозволять окупантам провадити бізнес у нашій державі. Якщо не поступляться, то наступні дії будуть радикальнішими. Тепер російська фінустанова збирається переїжджати з нещасливого місця. Хтось кинув коктейль Молотова? Це неправда, то не було. А що це було? Нічого, ми з'їжджаємо звідси на друге відділення і все. Банк не працює. Закрито? Так, банк не працює. Та дехто переконаний, такі випадки будуть повторюватись. Є інші російські банки, на які треба звернути увагу. Це би я порадив молодим людям, які мають вільний час і натхнення. А за цей випадок, що я скажу? Людська ненависть має в чомусь проявлятися. Ненависть до окупанта. Дехто з львів'ян каже, що у Львові можна обійтись і без російських банків. Я думаю, що це тільки перший крок. В принципі, добре, що не постраждали люди. Збитки я тут бачу невеликі, це все-таки символічний якийсь крок такий. Але це певний знак для тих, хто збирається гроші вкладати в російський бізнес. Це ужасно. Це не точно нормально, це просто, я не розумію, як це можна поступати. Ну, такого плану не було. Російський, український, азіатський, американський. Що це таке? Це хуліганство. У міліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Надійшло повідомлення про те, що було кинуто бутилку з займистою сумішшю. Правоохоронці на місці події вилучили залишки цієї пляшки. Призначений ряд експертизи, встановлюються усі обставини подій. Раніше у Львові неодноразово били вікна і обливали кров'ю відділення Альфа-банку та Сбербанку. Особливо часто нападали на відділення у центрі міста. Ольга Зеліско, Роман Миленький. Головні новини Львова.